Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, з нами на прямому зв'язку. Пане Василь, кажу вам слава Україні. Героям слава. Ну, давайте почнемо з мобілізації. На ваш погляд, що вона може дати російському війську? Чи зможе вона його якісно покращити? І чи зможуть у Росії її якісно провести? Ну, для того, щоб якісно покращити, для початку треба якісно провести. А зараз ми бачимо, що набирають там всіх підряд і потрапляють різні кадри вже там, ну, в хлам бухих, вибачте на слові, тих мобілізованих, які б'ються біля автобусів, б'ються в літаках і так далі, тому подібне. І важлива ваша думка дуже в тому контексті, що, ну, як людина, що займалася зовнішньою розвідкою, точно маєте інформацію і можете проаналізувати те, що зараз відбувається у Російській Федерації. З вашого дозволу, я розпочав би з характеристики епохи, в якій ми зараз проживаємо. А вона, як на мене, полягає в тому, що світ переживає чергову фазу міжцивілізаційного зіткнення на ґрунті відновлення етнокультурної ідентичності і національної державності поневолених народів, а також спроб колишніх імперій відновити свій статус і повернути колонії. От якраз наша країна і опинилася в ареалі інтересів путінського терористичного режиму, який і має намір відновити велику російську імперію в рамках і романівських часів, і радянських часів, і так далі, і так далі. І для цього, звичайно, була обрана відповідна ідеологія «руського міра». А в цій ідеології ключовою складовою, як ми бачимо, є той же самий путінізм. А що таке путінізм, як на мене, це не що інше, як реваншистський терористичний імперіалізм, нацистський расизм, ксенофобія і антисемітизм, і геноцидний колоніалізм. От ми маємо такого сусіда, і протягом 30 років чи 32 відновлена українська держава намагалася налагодити якісь стосунки, як вважали певні очільники, і в певній мірі проявляла недостатньо виважену, послідовну і державницьку позицію, яка і привела до режиму Януковича. Ну, а далі ми знаємо, що відбулося, які процеси і що ми маємо зараз – широкомасштабну збройну агресію Російської Федерації, яка на сьогодні втратила всі ті першочергові стратегічні намагання і пріоритети, які вони мали стосовно України, і зараз намагається якимось чином проілюструвати і своєму власному суспільству, і світовій спільноті, що режим твердий, глава держави знає, що робити, і що вони тільки-тільки зараз розпочинають. Але всі вже зрозуміли, що Путін в Україні терпить поразку, Збройні Сили України підкріплені сучасним озброєнням наших партнерів, зараз мають ініціативу, рухаються вперед, де швидко, де повільно повертають свої території. І схоже на те, що в наступній кампанії 22-23 років, якщо тенденція з боку наших партнерів підтримки у військово-технічному і політико-дипломатичному відношенню не тільки залишиться такою, як є, але і буде зміцнюватися і посилюватися, то я вважаю і не тільки, що є всі шанси нам, не дивлячись ні на які заходи, які зараз намагається здійснити Путін, звільнити всі наші тимчасово окуповані території. І тепер до мобілізації, власне, питання, яке ви її поставили. Це якраз той фактор, яким Путін намагається мобілізувати російське суспільство і проілюструвати, що тільки-тільки він починає от зараз те, що потрібно було робити. І, на жаль, не на жаль, а на щастя, і в останній своєму зверненні він повторив ті ж самі наративи і про нацизм, і про інші речі, які пов'язані з Україною. І це вже
тверезими, як на мене, людьми в самій Росії, воно безумовно не сприймається. Але ви праві в тому, що ті акції, які зараз відбуваються в Росії, вони мають місце, тенденція зрозуміла, більше, звичайно, там паніки, ніж антивоєнних настроїв, але вони є, вони проявляються, і це безумовно буде наростати як невдоволення після того, як 200 підуть уже не з контрактниками, а підуть уже з тими, кого, як ви правильно висловились, хапають де тільки можна і з кого тільки можна. Тому фактор оголошення цієї мобілізації – це прикрити свої поразки в Україні. Друге – це спробувати набрати контингент, який можна кинути як гарматне м'ясо на російсько-український фронт, тому що, не дивлячись на задекларовані наміри брати тільки резервістів, які мають підготовку, навички, досвід і все таке інше, гребуть всіх підряд, і це ми спостерігаємо. І більше того, там десь на днях патріоти російські опублікували список тих осіб, яких має намір у Москві мобілізувати російська влада. І там абсолютно люди, які далекі від військової справи, які не мають ніякої підготовки і, що характерно, і звичайно бажання воювати там, де однозначно очікує їх негативний, трагічний, драматичний кінець. Тому, якщо говорити про те, чи вдасться Путіну зробити цю мобілізацію, то ми можемо говорити, що так. Та, вони нагребуть там по Росії. І особливо треба зауважити те, що вже спостерігається, що через цю мобілізацію терористичний путінський режим намагається і придушити будь-які національно свідомі дії окремих етнічних груп, тих же, допустимо, кримських татар. Там уже є інформація, що близько 90% будуть мобілізувати якраз із цієї етнічної групи для того, щоб їх утилізувати і ліквідувати як можливий фактор спротиву російській окупації в Криму. Тому ця маса, яка буде мобілізована, хоча там, очевидно, будуть частина і підготовлених людей, але в основному це буде та маса, про яку я говорив, вона не складе великих труднощів для кваліфікованих і мотивованих Збройних сил України, якщо вони ще раз будуть підкріплені тією зброєю, яка нам потрібна. Артсистеми, ракетні системи, боєприпаси, важка артилерія, броньована техніка, танки, бронетранспортери, ну і засоби радіоелектронної боротьби. Якщо це все буде, і воно буде постачатися, ми сподіваємося, в тих же рамках ленд-лізу, то, безумовно, я не бачу підстав для якогось розчарування чи песимізму в української сторони. І треба мати на увазі, що і Збройні Сили України от за ці місяці такої потужної боротьби продемонстрували просто мистецькі зразки військової справи у цих бойових діях. І та тактика і стратегія, яка застосовується українськими збройними силами, звичайно, це пов'язано, очевидно, і, напевно, із консультаціями з нашими партнерами, вона абсолютно вигідно відрізняється від того, що застосовує Російська Федерація, а це методи ще радянських часів, ще м'ясника Жукова, можна витрачати скільки завгодно, баби нарожають, і якраз росіяни хизуються своїми полководцями, тим же Суворовим і так далі, і так далі. А Суворов, як ми пам'ятаємо, говорив, треба воювати не числом, а умінням. А зараз складається таке враження, і воно досить, мені здається, переконливо, що
Росія намагається чисельно задавити Україну і масою цієї некваліфікованих, непідготовлених резервістів спробувати подолати спротив Україні, що абсолютно безперспективно. Ну і ще один фактор. Ми знаємо, що не дивлячись на значні ресурси Російської Федерації фінансово і економічному відношенні і в запасах озброєння і військової техніки, значна частина всього цього воно ще радянських часів застаріло, і ми бачимо, що вони вже розконсервовують там техніку 50-х, 60-х років, яка в значній мірі розукомплектована, розкрадена, тому що у Збройних силах Російської Федерації, як і в самій в цілому Російській Федерації, панує шалена корупція, і там люди заробляли на тому, що торгували і відповідними запчастинами, і паливно-мастильними матеріалами, і двигунами і іншими запчастинами, які потребувало комерційне середовище. Тому оці фактори, вони дають підстави говорити, що ця мобілізація, по-перше, не настільки швидко дозволить Путіну направити на фронт достатню кількість людей, і це займе певні місяці, тому що все ж таки якимось чином цю масу треба підготовити. А по-друге, те озброєння, яке будуть видавати цим людям, воно, на жаль, не відповідає тим вимогам сьогодення, які можуть забезпечити кваліфіковані успішні бойові операції. Хоча, звичайно, для України цей фактор є сигналом для того, щоб посилювати свої потужності і спонукати наших партнерів, врешті-решт, виконувати всі ті зобов'язання, які вони взяли на себе, і допомагати нам в тій мірі, в якій це необхідно не тільки для збереження України, а як на Заході вже нарешті зрозуміло, але і світової цивілізації в цілому, і західного світу, зокрема. І недаремно, нещодавно, голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн говорила, що вже час наступив рішучих дій, а не умиротворення. Усвідомлення цього є. Більше того, на останній сесії Генеральної асамблеї ООН голова Європейської ради Шарль Мішель уже поставив питання не тільки про реформування ООН і, зокрема, Ради безпеки, а й призупинення у членства в Раді безпеки ООН Російської Федерації, яка от таким чином веде себе по відношенню своїх сусідів і взагалі не дотримується ніяких норм, ні гуманістичних, ні міжнародного права і всього такого. А з цього приводу я просто хочу наголосити на наступне, що інколи і експерти, і політики, і державні діячі от роблять заяви, що не дотримуються законодавства міжнародного, конвенції і так далі, і так далі. В Росії років 5 чи 6 назад Державна Дума ухвалила закон, ви, очевидно, про це знаєте, про верховенство російського законодавства над міжнародним. Тобто вони для себе, в себе визначили, що те, що їм треба, вони будуть визнавати. Те, що не відповідає їхнім інтересам, воно не відповідає їхньому законодавству, і тому вони його виконувати не будуть. Так от, це вже повинно було тоді послужити дуже серйозним сигналом для всіх міжнародних організацій і ключових гравців геополітики для того, щоб зробити висновки і здійснити заходи на упередження, в тому числі і позбавлення Росії членства у всіх міжнародних організаціях, які впливають на перебіг глобальної, регіональної, національної безпеки, і застосувати такі санкції, які б дійсно були болючими і термінованими, а не розраховані на якийсь там перебіг часу. Тому, як на мене, підстав для паніки в українського суспільства нема з огляду на цю мобілізацію, але є дуже серйозна проблема
не проблема, а зобов'язання всіх об'єднатися, консолідуватися, а вищому військово-політичному керівництву держави проводить таку роботу, щоб міць обороноздатності країни і Збройних сил тільки покращувалася як запорука нашої майбутньої перемоги. От якщо виходити з тої логіки, яка із ваших слів простягається, і багато експертів, зрештою, відзначають, що якісну мобілізацію провести Російській Федерації не вдасться. Тих, кого наберуть, будуть низькокваліфікованими і не будуть мати відповідного озброєння для того, аби якимось чином переламати ситуацію на українських фронтах, на території нашої держави. І контрнаступ Збройних сил України, якщо десь і загальмується, то це лише буде гальмування. Так, це навіть не зупинка буде. Ми вже не кажемо про розворот в інший бік. І в такому випадку, це ще одне питання цього тижня і взагалі цього місяця, в такому випадку виходить, що у президента Путіна, теоретично, ми ж не знаємо, в якому стані насправді ядерні боєголовки Російської Федерації. І можна припустити, що вони також в не найкращому стані, як і вся решта військо і засоби технічні для цього війська Російської Федерації. Але тим не менше, виходить, що тактичний ядерний удар для Російської Федерації залишається чи не єдиним способом, якимось чином зламати цю ситуацію. Хоча тут є також експертні думки, що навіть і це може не допомогти росіянам. Що ви про це думаєте? Наскільки ймовірний цей тактичний ядерний удар? В чому він взагалі полягає? Тому що багато людей, я впевнений, навіть і досі не до кінця розрізняють стратегічний ядерний удар, тактичний, куди він може завдатися, якщо ви взагалі вірите в цю ймовірність, і які руйнування можуть бути після тактичного ядерного удару? Я так скажу, що безумовно, з огляду на характер поведінки і зміст світогляду цього пітерського босяка Путіна, можна очікувати багато чого. Це безумовно. Але в той же час я б і не розганяв паніку, і не розганяв песимізм з приводу того, що це буде і буде обов'язково. Як на мене, зараз там відбуваються певні процеси в Кремлі, і в еліті, і в політикумі, і в олігархаті, який є в певній мірі хоч і пригодованим Путіним, але він є фундаментом і економічної, і політичної, і безпекової складової Російської Федерації, вже відбуваються процеси, які, по-перше, засвідчують, що значна частина, якщо не більшість, не зацікавлена, по-перше, в продовженні цієї війни, а по-друге, щоб ця війна отримала характер ядерної. Тому що якщо лише спробує Путін застосувати тактичну ядерну зброю, а це зброя, яка діє в певних територіальних межах, а не в великих масштабах, і має заряд не досить потужною, якщо порівняти її із стратегічною глобальною ядерною зброєю, яка розрахована на широку площу враження, руйнацію, опромінення і так далі, і так далі, то це обов'язково покличе відповідну реакцію зарубіжних лідерів і партнерів України. І те, що ви наголосили, дуже правильно, що з цього приводу, щоб ми не говорили про заяви американського президента, що він там десь говорив, а потім не до кінця відбулося те, про що він обіцяв. Зараз ситуація з огляду на те, як себе проявив в Україні Путін і його війська каральні, що відбулося в Бучі, що відбулося в Гостомелі, що відбулося зараз в Ізюмі, Балаклії і так далі, і так далі. Це стало в якійсь мірі шоком для певної частини західного світу і лідерів. І вони в значній мірі змінили свою позицію і в контексті
надання допомоги Україні і в контексті оцінки Росії і Путіна. І ви знаєте, що і стратегічна концепція НАТО на останньому саміті змінена таким чином, що Росія визнана вже не країною для діалогу, а країною, яка становить конкретну загрозу безпеки Заходу і НАТО взагалі. Тому я безумовно усвідомлюю, і не тільки я, чим володіє Росія, яку вона має зброю і на що може розраховувати Путін, але те, що крихтами просочується в інформаційний простір і світовий, і європейський, воно засвідчує, що ці кроки, ну, по-перше, приведуть до краху Росії як держави, її фрагментації і взагалі ліквідації назавжди. А по-друге, це спричинить відповідну реакцію наших партнерів, і, як ви знаєте, з цього приводу дуже конкретно висловилась ще в свій час міністр закордонних справ Великобританії Ліз Трас про те, що ми однозначно у відповідь аналогічним способом будемо діяти проти Російської Федерації. І зараз, ставши прем'єр-міністром, вона теж стоїть на цих же позиціях і категорично разом із Сполученими Штатами Америки виступає проти будь-якої ескалації подій, пов'язаних із якраз ядерним фактором. Тому в цьому відношенні, як на мене, ризики, а можливо і загрози є, але мобілізація колективного Заходу і основних її ключових лідерів, не дивлячись на певний лібералізм по відношенню до Росії, Путіна і пана Макрона, і пана Шольца, там теж уже, як я собі уявляю, не тільки, відбулася переоцінка особистості Путіна і усвідомлення того, яку це загрозу може нести і для Європи, і для світу, застосування навіть тактичної ядерної зброї, і що це, до чого це призведе, і які це може мати наслідки. Тому, як на мене, в Росії, можливо, навіть в короткостроковій перспективі очікуються якісь серйозні зміни в керівництві держави. І я не виключаю, що якимось чином, можливо і насильним, від влади буде усунутий Путін, тому що все більше і більше того ж елітарного середовища і більше того в самому оточенні Путіна висловлюється тривога не стільки про державу Росію, як стільки про свою власну долю, долю своїх дітей і основне своїх капіталів, які зараз заморожені десь на півтрильйона доларів у західному світі. Тому всі зусилля зараз і нашого вищого військово-політичного керівництва, і наших партнерів повинні бути зосереджені на тому, щоб не допустити оцього, що може має на меті Путін, і можливо він має на меті там щось зробити з Запорізькою АЕС, можливо з Південно-Українською і так далі, і так далі. Тому що це має матиме ланцюгову реакцію, по-перше, а по-друге, це матиме серйозні наслідки не тільки для Європи, а й для самої Російської Федерації.